трійці кращих в Україні. Це вартує великого дякую. Люди кажуть, що дуже тепло, дуже комфортно і щиро приймаєте таких людей. І я за це дуже дякую, тому що це допомагає інтегруватися, це допомагає створити систему стійкості. Ми маємо перемогти, а для цього треба допомогти один одному. Так? Люди опинилися в важких життєвих обставинах, ви їх прийняли, а минулий рік це взагалі було, ви знаєте, дуже важко, так, знайти можливості, але ви відкривали свої серця, відкривали домівки. Я дуже вам дякую за те, що ви робите. Я знаю по всіх програмах, і мушу похвалити, бо є за що похвалити владу обласну, облдержадміністрацію.